знав лише з переказів. Я жив у палаці правителя, у клітці, такий як оця. Я кусався і дряпався, і все своє життя боровся. Але настав день, коли я облишив це і завоював довіру. Завоюй довіру людей, братику. Джунглі стали для тебе небезпечними. Залишайся в селі. Там ти не пропадеш, братику. Знайшовши тебе багато років тому, я думав, що навчу тебе бути своїм у зграї. Але я помилився, Мауглі. Які люди. А ти виріс. Несеш мир у ці джунглі. Але тепер ти людина, Мауглі. Я не людина! Але більше і не вовк. Гадаю, ти погодишся, Мауглі. Таких істот, як ти, у цих джунглях не було ще ніколи.